Вітаю вас, дорогі батьки платформи Поклик. Мене звати Дебрина Ірина і я психолог у роботі з дітьми та батьками. З величезною радістю запрошую вас приєднатися до батьківських зборів «Мама, тато тут». «Мама, тато тут» – це колективна сила і максимальна концентрація енергії, розуміння дитини в критичні періоди її життя, а також пізнання себе дорослого в її просторі. Друзі, саме для того, аби ви змогли відкрити в собі силу і знайти енергію на щасливе перебування на одній території з дитиною, ми створили такі собі батьківські посиденьки, де мама і тато тут і зараз зможуть у невимушеній обстановці, комфортній для себе, в онлайн-форматі, поговорити на актуальні питання у вихованні та розвитку дітей. Ми разом будемо вчитися знаходити шляхи виходу з складних життєвих ситуацій за допомогою арт-терапії, сенсорної інтеграції, ТРВЗ-педагогіки, психології, сімейної м'якої школи, а також за допомогою вправ і ігор з емоційного інтелекту і розвитку емоційного інтелекту. Тож, запрошую всіх бажаючих, дорослих і батьків, які взаємодіють з дітьми, зустрітися щосуботи о 13:00 на платформі Поклик. Ви зможете знайти посилання на Zoom-кімнату, де ми зможемо обговорювати цікаві актуальні теми щодо розвитку і виховання дітей.